Народився Іван Климишин у селі Верещаки, нині Лановецького району на Тернопільщині, в 1918 році. В 1936-му вступив до ОУН, за що польська влада засудила його і ув'язнила у кременецькій тюрмі, згодом у Березі Картузькій. В 1939 році, на початку німецько-польської війни, Іван Климишин повернувся в рідне село, де знову включився в роботу ОУН. Був учасником похідних груп ОУН на схід України. В Києві в 1942 році Івана Карпишина знову заарештували, але по дорозі до тюрми він втік. У середині 1942 року був направлений на Волинь під псевдонімом Крук. Під його командуванням вже восени 1942 року розпочала діяльність перша сотня Української повстанської армії на Кременеччині, яка згодом стала основою кременецького курення. Постать Івана Климишина, відома як сотник Крук, командира штабу УПА «Південь», вона на рівні в історії Української повстанської армії, на рівні, я думаю, Клячківського, Шухевича. Це вишколений, доволі професійний вояк, який закладував основи того, що ми знаємо, Українська повстанська армія. Під час переходу лінії фронту 7 травня 1944 року Івана Климишина вистежили. У Лопушнинському лісі замаскований НКВДист вистрілив йому в спину. Тільки через півроку тіло Крука перепоховала сотня Морозенка у рідному селі Верещаках. На Тернопільщині вшанували пам'ять командира кременецького курення УПА «Південь» Івана Климишина. В селі Верещаки Лановецького району відправили поминальну панахиду, відбувся мітинг-реквієм. Поки людину пам'ятають, знають, то людина живе. І приємно, що не лише в Верещаках, а й Ланівеччина, і Збаращина вшанували таку легендарну високу постать, який на рівні з визначними діячами національно-визвольного руху можна відзначити, який в молодому віці 26-25 років поклав своє життя за Україну, за її незалежність і за українців. На граніті тризуб на весь світ засіяв.